40 лицарів в обладунках, імітуючи повноцінні середньовічні бої, приїхали до міста з усієї України. Хто вправніший лицар, з'ясовували на березі Дніпра. Лицарі, спортсмени. Через дефіс в даному випадку проводять свій турнір. Вони завоюють бали, вони б'ються за призи, за кубок, який буде вручено увечері. На мені доспіх западноєвропейського рицаря, бригантний доспіх, підбит пластинами. Ну, все остальне, як говориться, більша частина металістська, це 14 век. Ну, як говориться, в такому доспіхі наші предки воювали і наносили ущерб друг другу. А ми сьогодні займаємося спортом. Ведучий заходу – теж учасник турніру. Таким видом спорту займається вже 6 років. Услышав, що є такі мужики, які друг друга лупять металічними предметами, такими дуже страшними. Мене дуже заінтересувало по сравнению з боксом, там, з боротьбою. Думаю, ну зайду, узнаю. Прийшов, мене дуже сильно побили, я такий, клас, все, от це оно. Окрім бойового досвіду, подбали й про досвід цивільний. Для гостей турніру влаштували театралізовані виступи, рольові ігри та концерт рок-гуртів. Ми проводимо справжню баталію, висадка щайки, димові ефекти, піротехнічні ефекти, бій. Лицарі обіцяють розгромити фортецю повністю, взяти її штурмом, будь-що. І над її вежею обов'язково повинен бути піднятий прапор Дніпра. Поряд з турніром на одній локації проходить фестиваль повітряних зміїв. Сьогодні тут гості з усієї України, вони призери, учасники міжнародних фестивалів. Около 50 чоловік приїхало, це тільки людей, і у них у всіх по несколько цих огромних зміїв. Тобто сьогодні взрослі показують мастерство і просто красиві змії, красиві фігури, а 5 дитячих команд соревнуються між собою. Дитячі команди будуть змагатися у номінаціях: найкращий повітряний бій, найкращий дизайн повітряного змія та найкраще конструкторське рішення. Гран-при отримує володар найбільшого змія. У нас исключительно популяризация активного спортивного образа жизни. Мы показываем, как можно именно вот смотреть, что воздушный змей – это вид спорта, это такая есть дисциплина. То есть это может быть и развлечение для детей, и красивое зрелище. И, конечно же, для всей семьи это повод выйти и провести время на свежем воздухе возле реки.